Знаєте, я не погоджуюсь, що це найбільша політична криза, були і більше. Хочу нагадати, що хтось забув, що колись до кризи довели країну настільки, що Ющенко був вимушений розпускати парламент. І це не поодинокий випадок. Але ніколи раніше країна не стояла так, скажімо так, на порозі виживання, коли політики забувають про свої зобов'язання перед державою. І, до речі, тут мова не лише про Зеленського, а й про народних депутатів, які прийшли в парламент 2019 року під парасолькою Володимира Олександровича. Тому що вони разом прийшли, разом довели країну до кризової ситуації і якось разом не хочуть вирішувати загальні проблеми. Тому ні, це не перша така криза, але схоже, що це навіть не пік ще. І найгірше, що це не остання криза. Я думаю, що так називають, власне, тому що просто країна під час війни, так, воєнний стан, і просто тут, напевно, менше якихось шляхів подолання цієї кризи, чи все ж таки не все так печально? Ну чому ж? Навпаки, єдине, що хочу звернути увагу, що Зеленський відмовляється комунікувати з депутатами для того, щоб вирішити проблему. Ну, наприклад, Блумберг повідомляє, що МВФ дає владі України час до кінця березня, щоб ухвалити ті закони, через які все сталося, про підвищення податків і проголосувати інші важливі законопроекти, якщо Київ хоче отримати фінансування. Для наших глядачів поясню, якщо Україна не отримує фінансування від МВФ, з вирогідністю 99,9% інші фонди, країни, інституції, банки не будуть кредитувати Україну. Тому що МВФ – це маркер. Якщо МВФ не кредитує країну, значить МВФ, Міжнародний валютний фонд, не бачить можливості повернення цих грошей і сигналізує іншим. Кризова країна, дуже ризикова, не треба. Тож 90 мільярдів, які сьогодні чекають в Європі, хоч і тимчасово заблоковані Орбаном, теж стають для нас недосягненими. Тому треба вирішувати цю проблему. Депутати кажуть, ми не хочемо голосувати за законопроект, який відверто такий лайняний. Там податок на OLX, там питання ФОПів, там 5% пожиттєво військовий збір, там багато чого ще. Непопулярні кроки, скажімо так. Дуже непопулярні. Чому це кажуть депутати? Тому що депутати от так конкретно почали їсти лайно без зупинки після 22 липня минулого року, коли їх Зеленський загітував проголосувати за законопроект, щоб позбавити НАБУ і САП незалежності. До речі, я тоді казав, не голосуйте, будете ще вибачатися, відкликати свої підписи, наїстесь лайна. Не повірили, тому їдять і досі. До речі, це дуже страшна ситуація, що люди з 2019 року сидять в парламенті і досі не зрозуміли, як це працює. І наслідові зв'язки теж для себе ще не зможуть вималювати. Але далі. Після цього було ще пару рішень, коли парламент їв лайно з подачі Зеленського. І тут депутати від «Слуги народу» кажуть, ну нафіга нам це потрібно? От Зеленський підписав меморандум з МВФ. Зеленський хай несе відповідальність. Хай він каже, що це його ініціатива, бо про це мовчать. Хай він відповідає про це. Хай Свириденко виходить і каже, що це вона так домовилась. Бо дійсно підписи, які стоять під цим меморандумом з МВФ, там Зеленський, Пишний, Свириденко. І питання головне в тому, що коли домовлялися про це, ну, про щось думали. Так, зараз Марченко і, якщо я помиляюсь, Серденко кажуть, що ну це були в ті часи, коли був складний момент, тоді був Міндіч-гейт, і у нас були слабкі позиції. Тож, через корупціонерів, друзів президента, у України були слабкі позиції, і цей уряд не зміг домовитися про кращі умови. Вибачте, тоді нам потрібен інший уряд. І тут треба звертатися вже до депутатів. Вам не подобаються умови, на яких домовився уряд з МВФ? Змінюйте уряд на кращий, на більш компетентний, на більш фаховий, який зможе домовитись про щось краще. Це перше. Друге, не треба тягнути було до останнього часу. Третє, і це найголовніше в цій ситуації, чому пропонуються саме такі умови? Ну, бо МВФ каже, як ви будете повертати гроші? Уряд каже, от за рахунок цього ми, наприклад, зможемо там таку-то кількість мільярдів гривень, 13 мільярдів, наприклад, отримати з OLX.
Вони кажуть, окей, далі ми тут ще по ФОПам зможемо, тут ми зможемо ще на посилках міжнародних, ще. А МВФ запитує, а чого ви не хочете запровадити податок на розкіш? Ні, це не цікаво, це не потрібно, це не ті гроші. А що ж так? У всьому світі податки на розкіш є. І тільки наша влада, народна влада, обрана у 2019 році, Зеленський, Свириденко, Стефанчук, інші, і слуги не дуже хочуть приймати це рішення. А що ж так? Мені здається навпаки, що повинні платити ті, хто багатше. І вони повинні платити більше. Тому лежить якби рішення на поверхні. Далі, нам наші партнери МВФ теж кажуть, да припиніть ви цю контрабанду на митниці. Це вирішує питання більше, ніж 100 мільярдів на рік, тільки на алкоголі і тютюні. А ще електроніка, а ще є інші товари, а ще є зерно, яке, фактично, там страшна історія з вивозом через через Одесу, де там, як писали, якщо не помиляю, журналісти Громадського, Кіпр контролює вивіз зерна на 75%. Це взагалі страшна ситуація. Тож у нас держава ставить людей, які збудовують схеми, щоб особисто контролювати, не в інтересах держави, і держава не отримує ці гроші. Так виправляйте це, виправляйте. Ні, про це мовчать, про це ніхто не говорити не хоче. Тож, пропонувати рішення не хочуть депутати, голосувати за лайно теж не хочуть, але хочуть займатися корупцією, щоб НАБУ їх не чіпало. Мені здається, це те саме намагання, коли одною дупою намагаються сісти на 3 стільця, але так не можна. Це перше. Друге. Видання Bloomberg пише, що депутати ВР не голосують на знак непокору Зеленського, що може це паралізувати остаточно роботу парламенту. І, до речі, вже завтра почнуть представники МВФ зустрічі з народними депутатами, щоб або переконати їх, або пояснити, що відбувається. При цьому, ще раз кажу, представники МВФ зустрічаються з депутатським корпусом, а Зеленський, який підписав угоди з МВФ про підняття податків, при тому фактично податків на малозабезпечених. Давайте відверто казати. Він зовсім не планує розпочати зустрічі для подолання цієї політичної кризи. Бо, схоже, вважає, не царська це справа. Його справа поїхати до Макрона пофоткатись, його справа поїхати кудись ще, зробити гучну заяву, наприклад, сказати, якщо депутати не готові служити в парламенті, вони будуть служити на фронті. Він показує себе, не дуже розумним таким політику. Поясню чому. Ні, не тому, що це популістська заява, яка розрахована на не дуже розумного виборця, а тому, що він показує, наскільки він не розуміє причинно-наслідкові зв'язки. Депутати, які не хочуть голосувати навіть за закон МВФ, проголосують за закон, який відправляє їх на фронт. Якщо Зеленський це пропонує, то в нього в голові, мабуть, якісь рожеві поні і одноріги. Бо розумна людина, все і так бачить. Депутати за це не проголосують. Але Зеленський про це озвучує. Більше того, він про це каже і такій формі, а далі додає, я взагалі розглядав важливість переобрання парламенту, хоча я знаю, що під час війни це неможливо. Якщо ти знаєш, що це неможливо, то не будь ідіотом і не озвучуй ідіотські ідеї. Але він озвучує. І це ненормально. Далі, дивіться, коли він погрожує депутатам, що відправить їх на фронт, це виглядає як останній козир, який в нього є. Що, більше нічого не залишилося, тільки лякалки, але лякалки не спрацювали, і ми це бачимо. І коли ця звучить погроза фронту, то ж вона показує ще й суспільству. Для Зеленського служба на фронті – це покарання, бо саме так він лякає депутатів цим покаранням. Він лякає фронтом нардепів. Погано себе поводити – буде фронт. Щось зробити не так – буде фронт. Скажіть мені, будь ласка, хто з людей після цього захоче мобілізуватися, якщо вони думають, ого, президент вважає фронт покаранням. Служба в армії для президента не важкі, але почесний обов'язок громадянина, а все ж покарання. І ніхто не хоче бути покараним просто так. От хай депутати тоді будуть покарані. Це ж ідіотизм таке запропонувати. І з таким підходом він народ точно не зможе мотивувати служити, мобілізуватися, але ж це загрожує обороноздатності країни. Далі, через те, що Зеленський
привів до Верховної Ради цих депутатів у 2019 році, і вони не хочуть голосувати за деякі законопроекти, а він от каже, що поговорю про цей законопроект. Але ж коли це не буде реалізовано, і коли ніякого ефекту не буде, то він буде виглядати як блазень, який може тільки погрожувати, але зробити нічого не може. Це бачать не тільки в Україні. Найстрашніше, що це бачать і наші вороги. І тоді стає одне запитання. По-перше, ця заява дає обґрунтування думати про розумові здібності президента, але ж питання в іншому. А всі інші проблеми він вирішує таким самим чином, бо всі ж пам'ятають 3000 ракет, яких немає. Обіцянку, якщо в Києві буде блекаут буде і в Москві. В Києві блекаут скільки разів вже був? А де там той блекаут в Москві? Знаєте, це все ознаки загальної кризи влади. Якщо додати сюди страх Зеленського втратити абсолютну владу і небажання створювати навіть нову коаліцію в Верховній Раді, про що він каже, то можна зробити висновок, що політична криза буде лише поглиблюватись. А проблеми будуть збільшуватись, і без зміни підходів ми ситуацію не виправимо. Тож, у нас зараз, як ви сказали, пік? Ні, у нас зараз не пік. Ми тільки підходимо до того піку, який може стати ідеальним штормом для України. А це точно не те випробування, яке нам потрібно зараз під час, коли країна б'ється за виживання. Ми ж пам'ятаємо чудово, пане Бориславе, як все починалося, так, в 19-му році, турборежим, монобільшість, і здавалося, що тоді, я пам'ятаю, так, на цій такій хвилі, що, взагалі, проблем, які неможливо вирішити, їх просто немає. Але, звісно, що і ситуація, в якій опинилася країна, вона геть інша, ніж у 19-му році. Тим не менше, це було передбачувано, як ви вважаєте, ось те, що все одно така монобільшість, вона стикнеться власне з викликами, з якими вона стикнулася, тому що коли нею настільки управляють, і управляли свого часу, то це неминуча така криза. Ви знаєте, монобільшість прожила навіть довше, ніж вона повинна була жити. Запорукою цьому стала війна, повномасштабна війна, а саме це допомогло консервувати кризу. Але все одно вона прорвалася по багатьох причинах. І коли ти ведеш до парламенту натовп зневігласів, анал-табу, гвалтівників, корупціонерів, зрадників, прихильників Росії та багато іншого, скажімо, не треба дивуватися, що такий результат. Чи є в «Слугах народу» адекватні, компетентні? Так, є, їх небагато, але вони є. Я з ними комунікую і можу сказати, що вони найбільше незадоволені. І, до речі, коли кажуть, що там 40 людей готові скласти мандати, це правда. Але це стільки 40 людей в «Слугах народу». Щось я не бачив, щоб хтось з інших фракцій бажав складати повноваження. І це говорить тільки про нездорову ситуацію взагалі в цій фракції. А ще це говорить про те, що депутати теж почали шантажувати Зеленського. Бо хочу нагадати, не все так просто. Депутат може написати заяву про складання повноважень, але треба, щоб за неї ще проголосували 226 голосів в Верховній Раді. А не факт, що це буде. І повірте, я вже бачив сам, коли був народним депутатом, як Верховна Рада може не відпускати нардепа попри його ж бажання. Це не завжди з якихось позитивних бажань, ідей, а це коли як і помста, як і покарання. Таке теж я бачив. Тому я не буду здивований, якщо зараз буде така тупікова ситуація, при якій без створення нової коаліції неможливо буде досягнути позитивного результату для України. Все інше зараз заходить в тупік. Багато хто з депутатів роздратований, що конверти припинили виплачувати, або після того, ви ж пам'ятаєте історію, як НАБУ і САП затримали Кісєля і ще групу депутатів, яким називають навіть конвертний геноцид. Так, конверти. І їм це не подобається. Як так? Сидіти на схемах подобається. Бути недоторканними подобається, прислуговувати владі подобається,
Їм не подобається не отримувати конверти, а замість них отримувати підозри в корупції. Це депутатів від «Слуг» дратує. Я буду пам'ятати завжди два моменти з цього скликання. Там багато було з таких зальотів ганебних, але перше, коли переписка депутата з заступником міністра, в якій він мовою оригіналу: тут денег столько можна надерибанить, що навіть внукам хватить. А друга фраза, яка мене зачепила, це коли, пам'ятаєте, на НСРД, на записах депутата Юрченка зі «Слуги народу» була фраза: тут всі хочуть шмат пирога, я теж хочу свій шмат пирога. Вони прийшли не країну будувати, не боронити країну, не готувати її до, можливо, війни, повномасштабної війни з Росією, а отримати свій шмат пирога. І це для розуміння їх мотивації. Якщо хтось думає, що з них хтось змінився, ні. Вони навчилися надягати вишиванки, вони навчилися говорити красиві заяви. Ви ж всі пам'ятаєте, як перші виступи були Мар'яни Безуглої. Здавалось, що вона трохи така поплавлена і не дуже розумово обдарована. Але зараз з нею попрацювали, потренували, і вона навчилася зв'язувати навіть 2-3 слова. Але ж сутність їх не змінилася. І якщо так задуматись, так, а хто ж ці слуги? Всі ті ж самі. Ті ж Анал Табу, ті ж весільні фотографи, деякі зрадники сидять, бо коли в тебе дружина сидить в Москві з дітьми, працює в компанії, яка наближена до Путіна, а ти народний депутат України від «Слуг народу», то я не дуже вірю в твій патріотизм, бо інакше б дружина жила в іншому місці. Ну і ми вже пам'ятаємо, скільки взагалі людей, які привели до Верховної Ради в лавах «Слуг народу», які зганьбили взагалі статус народного депутата. Зараз мені дуже важко буде уявити, хто захоче йти служити державі, а не просто стати слугами народу 2.0. От я відверто це кажу. Тому те, що я зараз бачу, говорить про головне. Парламент заходить в страшну кризу. Вихід з неї треба шукати негайно, бо у нас зараз країна на межі. Президент не хоче нічого за чим займатися, хоче, щоб там прислуга сама десь розібралася, але депутати теж не дуже такі красиві і охайні. Я б сказав, це не зірець депутатського корпусу. Тому здавати мандати вони, може, і хочуть. Чи дадуть їм? Не впевнений. Чи будуть? Теж не впевнений. Але якщо залишати все як є, то 1 квітня нам повідомлять, що гроші ми не отримуємо. Відбудеться секвестр бюджету, пенсіонери не отримують пенсії, вчителі зарплатню, лікарі зарплатню, поліціянти зарплатню. І, до речі, проблеми будуть і не тільки в держсекторі. Держслужбовці взагалі дізнаються, що таке не отримувати гроші, а як виживати взагалі вони вже забули. І тут ще й з військовими величезна проблема, бо якщо нещодавно дефіцит бюджету військових витрат був 300 мільярдів, то зараз він вже 400 мільярдів і він збільшується. Як воювати в таких умовах? Ну, тут треба, щоб влада пропонувала рішення. Якщо не може, хай створює коаліцію з тими, хто може створити. В парламенті є інші фракції, і треба змінювати ситуацію на краще. Бо якщо залишати як є, Україна програє. Я вже навіть такі чула версії, що поверніть нам Шмигаля, якби замість Свириденко. І ви ще не чули, а при Єрмаку такого не було. Такі теж жарти є. Да. І відповідно, що це до чого апелюється? Да? До того, що низка непопулярних кроків була ухвалена саме останнім часом, да? Оці безкінечні якісь кешбеки і так далі. Тобто, і що депутати, власне, ставлять запитання, якби а з нами це ніхто не погоджував. Власне, чому ми маємо бути такими цапами-відбувайлами? До них, звісно, теж є багато питань. Да, ми про це вже з вами сьогодні говоримо у нашій програмі. Але власне починається така ситуація, коли кивають один на одного. Да, президенти на парламент, парламент на уряд, і якби що робити далі, невідомо. Як ви вважаєте, що робити далі? А я вам сказав вже. Створювати нову коаліцію. Нову коаліцію, так. А з ким? Чи можливо це зробити, враховуючи поточну ситуацію в парламенті? В парламенті є фракції, з якими зробити коаліцію можна тільки на базі фракцій, депутатських фракцій, не груп. А групи можуть приєднатися до коаліції. Тому там є
давайте дивитися, є ЄС, є Батьківщина, є Голос. Все, будь ласка, створюйте коаліцію. Але тут же треба тут же не просто об'єднатися і сказати, у нас є 226 голосів. Тут треба буде ділитися владою і переглядати свої підходи. І це те, що лякає Зеленського найбільше, бо він повинен буде відмовитись від своєї абсолютної влади, від контролю над всіма і над всім. А йому це подобається. Йому подобається відчувати себе царем. Тому він і не хоче погоджуватися на це. Тому він і не хоче віддавати ту владу зі своїх спітнілих клептократичних долонів. Влада сьогодні не відповідає потребам держави. На жаль, влада сьогодні відповідає цитаті Михайла Грушевського, який більше ніж 100 років. На жаль, країною керують ті, кому Україна не потрібна. Ну, давайте відверто, хай глядачі зараз в коментарях напишуть. От мені цікаво, чи вірять вони, що Зеленський і його діти будуть після того, як Зеленський втратить владу, жити в Україні? Просто. Я хочу, щоб мені глядачі зараз написали. Напишіть, будь ласка, будуть жити в Україні чи не будуть жити в Україні. І я впевнений, що переважна більшість розуміє. Не думає, а розуміє саме. Бо вже продумали це. Зеленський не планує жити в Україні взагалі після втрати влади. Він навпаки буде дуже швидко втікати звідти, щоб не відповідати згідно закону за порушення Конституції, за всі ті злочини, які будуть на ньому, за непідготовку країни до повномасштабного вторгнення, бо він не підготував країну. Він проігнорував. Згідно закону України, як президент, він повинен в разі загрози повномасштабного вторгнення запровадити військовий стан і провести евакуацію з напрямку можливого вторгнення. Нічого це не було зроблено. За це країна заплатила страшну ціну, кроваву ціну. І за це теж буде відповідати. Тому він і боїться втратити владу або делегувати її комусь іншому. Дуже все лежить просто і на поверхні. Чи розуміє це Зеленський? Так, 100%. Чи розуміє він, що криза буде поглублюватись? Так. Але ж ви пам'ятаєте, як колись Богдан розповідав, як планують свої справи в Офісі президента? Максимум на день, на два. Ну, там межа можливості тиждень. І в переважній більшості сподіваються, що справи якось самі собою розсмокчуться. А тут не розсмокчується. От тут і проблема Зеленському. Бо він звик для того, що хтось вирішує, якось воно вирішується, а зараз не виходить. Треба змінювати підходи. А хто має домовлятися зараз про ось ці зміни у підході, про нові коаліції, про те, що ну справді зараз від голосування у Верховній Раді багато чого залежить, і власне, як мінімум, економічне життя країни, яке тягне за собою, звісно, і соціальні всі наслідки, і військову сферу може зачепити, і так далі. Тобто, хто за це має нести відповідальність зараз? Дивіться, якщо ми кажемо про де-юре, то фракції між собою повинні домовитися. Якщо ми кажемо про де-факто, то Арахамія не може прийти і сказати там Тимошенко, Порошенко, Голос. Давайте голосувати, так? Не може, тому що немає підстав. І більше того, якщо він прийде, скаже це без погодження Зеленського, то він скаже, що це бунт, і в них буде така ж знову історія, яка була нещодавно, коли вони були в такому глибокому конфлікті. Тому тут треба погодження Зеленського, щоб він погодився на такі об'єднання. І знову у нас патова ситуація, бо переляканий шоумен не хоче віддавати абсолютну владу. А як ви ставитесь до ідеї, яка теж лунала від опозиційних сил, про уряд національної єдності, що якби щоб там були теж представники різних політичних сил і ухвалювалися якісь рішення більш конструктивні, скажімо так? І чи це можливо, якби за нинішньої політичної системи взагалі? Хочу нагадати, що зміна коаліції призведе до відставки уряду і буде створений новий уряд – уряд національної єдності. Про це йде мова. Створити уряд національної єдності можливо після створення коаліції національної єдності. Це все взаємопов'язано. Але, ви знаєте, з ким би я не говорив, з експертів, з політологів, з політтехнологів, вони кажуть, це вже перезріло, це необхідно, це рятує всіх. Але жоден з них не вірить, що Зеленський на це піде. Тому що він мотивований особисто власними інтересами, а не інтересами країни. Ще раз кажу, нагадати вам цитату Грушевського, яку я зараз сказав?
Я думаю, не варто. Всі і так запам'ятали. Тому уряд національної єдності може з'явитися після того, як з'явиться нова коаліція. Більше того, я би не був здивований, якщо б в уряді національної єдності з'явилися люди, які не пов'язані навіть з парламентськими політичними силами. Тому що в Україні вистачає людей розумних, компетентних, досвідчених, які б могли виправити ситуацію. Але ж ми бачимо підходи шоумена. Тут головне гучна заява, яскравий відосик, вечірний гундосик і сподівання, що все про це забудуть. Ну і в якій ситуації ми нині опиняємося, да? Окрім того, що політична криза, яка, як ви сказали, що лише буде набирати обертів і невідомо поки що до чого може призвести, але ж разом з тим і війна нікуди не поділася, і ми бачимо, що зараз, ну принаймні так на міжнародному треку, да, питання війни в Україні, ну не на першому плані, є Близький Схід уже, і там розгортаються події. І ось ці виклики, які постали перед Україною одночасно, наскільки це така тривожна ситуація, вже можна сказати, що більш тривожна, ніж це було навіть до початку війни проти Ірану? Дивіться, нам повинно бути байдуже, відверто, хто на яке місце у світі ставить війну Росії проти України і наш захист від Росії. Нам потрібно, щоб це було для нас на першому місці. Це найголовніше. Нам потрібно розуміти, що зараз росіяни готуються до чергового наступу. Це наступ на Слов'янський Краматорськ, вони планують йти на Дружківку, вони намагаються перехопити пануючі висоти для того, щоб далі гатити по містах. Вони планують і готують сили. Так, на нашому боці ландшафт, на нашому боці нові оборонні споруди і те, що ми підготували. Плюс величезні розміри. Але ж нам потрібні і люди, нам потрібні і технологічні рішення. Тому тут головне, щоб Зеленський зрозумів, що війна не стає на паузу. Більше того, 1 квітня може відбутися дуже страшна ситуація для нас. Якщо, я кажу відверто це, якщо Путін оголосить мобілізацію, для нас це буде майже катастрофічне рішення. А якщо він мобілізує десь 500 000 росіян, за деякий час їх озброїть, то розумієте, ну, коли ти один в окопі, а на тебе біжить 100 або 200, ти їх просто не перестріляєш. Тебе завалять м'ясом, російським м'ясом. І про це не треба забувати. Тому треба готуватися, повні готуватися. Треба все ж таки вирішувати проблему СЗЧ. Ну, у нас навіть партнери наші з НАТО кажуть, якщо ви повернете 20% СЗЧ, ви стабілізуєте фронт. Стабілізуєте. Ну так треба ж цим займатися. Питання з мобілізацією. У нас же не мобілізація, у нас реальна бусифікація. Давайте відверто. У нас мобілізація не відбувається, бо мобілізація – це комплекс заходів, комплекс від економічних до завдань, які поставлені місцевій владі. І все це ігнорується. На військовослужбовців скинули ТЦК це, і все, вони це тягнуть. І їх щиро ненавидить вся Україна. Та, яка не хоче бути мобілізована, але хоче, щоб їх захистили українські воїни. Оце парадигма. Люди хочуть, щоб їх хтось захистив, а самі захищатися не хочуть. А потім приходять росіяни. І не питають ні в кого, що вони хочуть. Не просто не питають, а роблять, що хочуть. І мобілізують до своєї армії. Ви чули про протести на окупованих територіях, коли їх мобілізують? Ні. А знаєте чому? Тому що ті, хто починає щось волати, їх просто знищують. Фізично знищують. І всі про це знають. І заградотряди стоять, які дійсно не пускають назад. І теж про це знають. Практика заградотрядів працює в Росії. А у нас люди не хочуть цього зрозуміти. Чому? Ну, скажімо так, тут не тільки провина на людях. Давайте відверто, як влада формує інформаційний простір. Люди розуміють, що відбувається. Я от нещодавно декілька годин поспіль дивився єдиний телемарафон. Після нього в мене з'явилося бажання припинити робити збори на бригади, тому що у нас все добре. Після цього я взагалі подумав, що ми вже перемагаємо і незабаром буду пити каву в Криму. Після цього я побачив, що от перемовини щось дадуть. Хоча сам же я розумію, що це все брехня. І я розумію, що замість того, щоб інформувати людей про те, що відбувається, їм надягають зелені окуляри. Як пам'ятаєте, в книжці Баума «Чарівник з країни Оз».
Там чому носили всі зелені окуляри? Щоб не бачити, яке навколо все сіре. Тому ще раз кажу, треба змінювати підходи. У нас страшна ситуація. Росіяни готуються. Якщо Путін дійсно оголосить мобілізацію, я хочу подивитися, що буде робити потім Зеленський. Я пам'ятаю, була заява від Федорова, міністра оборони, про те, що будуть змінювати підходи до мобілізації і так далі, але, власне, з тих пір жодної комунікації якоїсь більш чіткої теж не було. І що цікаво, від Зеленського, як верховного головнокомандувача, якби ми теж цього не чуємо. Ну, власне, цьому вже ніхто і не дивується, тому що він ніколи це не комунікував. В мене в ефірі був секретар Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, розвідки і оборони Роман Костенко. І пан Роман в мене каже, що коли пропонує Федоров ідею з найманцями, пам'ятаєте, він же сказав, будуть іноземці, найманці. А де гроші брати на це? А яка кількість? Платити, так. А яка кількість буде? Де ми наберемо 30-35 тисяч, які потрібні на місяць там в ЗСУ? 30-35 тисяч треба мобілізувати. Тут 10 неможливо, 5, а особливо після того, що сталося з іноземним легіоном, по сарафанному радіо військовослужбовці кажуть, що ні. А величезна кількість військовослужбовців, найманців, або не найманців, іноземців, які приходять служити в ЗСУ, коли бачать нашу війну, вони лякаються, вони такого не бачили ніде у світі. І це правда. Бо коли ти сидиш на позиції, а по тебе 300 прильотів на годину, всього що завгодно, FPV-хи, каби, урагани, там гради, арта, і все це прилітає, ти по-іншому дивишся взагалі на всю цю війну. Я дуже добре пам'ятаю, що таке бути на позиції. І я пам'ятаю, як ти не можеш голову підняти годинами, а після того твоя голова як барабан. Я вам хочу сказати, що окрім нас самих, ніхто нас захищати не буде. І коли вибивають люди з позиції, хтось з пораненнями, хтось з каліцтвом, а хтось гине, то їх хтось повинен заміняти. Але ж ми бачимо, що заміна відбувається не найкращим чином. Тому треба змінювати і підходи до мобілізації, треба змінювати підходи і до забезпечення, і до мотивації, і до всього іншого. А починати треба. Чому люди переважно більшість не хочуть? Ви запитували? Я бачив декілька опитувань. Ви думаєте, люди бояться загинути? Бояться, але не така кількість. Люди бояться в першу чергу, що це може бути довічно в армії. Бо, як сказав наш президент, демобілізація буде після перемоги над Росією. А коли буде перемога, він розповів? А як буде перемога? Він розповів. Що таке перемога, коли вона буде? Так. А хто з його друзів теж мобілізований служить? Може Єрмак? Може Баканов? Може Трухін? Може колишній міністр Малюська, який, як мені кажуть, що поїхав до Німеччини і не повертається? Може ще інші його друзі і товариші, які поїхали куди завгодно, але не приєдналися до ЗСУ? Ні. Тож він каже всім іншим, а не своїм. І люди теж це бачать. Так от на першому місці це те, що нема термінів служби. Це перше. Друге – це страх. Ні, не загинути, а потрапити на дурня командира. А це величезна проблема. І це теж треба вирішувати. І можна вирішувати. Але все це треба, щоб хтось цим займався, а не ми з вами це обговорювали, а далі тиша. Бо ми можемо підняти проблему. Але мандат на вирішення проблеми отримали в 2019 році президент і депутати, яких обрали до Верховної Ради. І тут ми повертаємось до самого початку. Вони цим не займаються. Нагадаю, закон про терміни служби був обіцяний, це прописано в законі, до кінця 2024 року. Вибачте, будь ласка, нагадайте, який зараз рік? Погано пам'ятаю. Трошки час пішов вперед, так, пане Бориславе. 26-й, що відбувається? Де закон? Вони ж порушують закони, свої обіцянки. Ну і якщо вони так роблять, то чи варто, вибачте, чекати від суспільства толерантного ставлення до цього? Відсутність рішень не в тому, що їх немає, а в тому, що є страх їх приймати через втрату популярності і втрату рейтингів. У нас президент рейтингозалежний. Якщо б він цього позбавився, ситуація б кардинально змінилася. Але ж є, напевно, у нього радники, які можуть сказати, що, якби
поки ми робимо вигляд так, що цієї проблеми начебто не існує, мобілізація, да, то тим не менше війна не закінчується і немає зараз жодних передумов, щоб вважати, що вона закінчиться найближчому майбутньому, так, то відповідно, якби слон, який є у кімнаті, і ми його просто не помічаємо, уникаємо і так далі, да, що це шлях, власне, в нікуди, ну, поки що ця проблема не вирішена. То чому все одно, якби комунікації цієї немає? Тобто Зеленський буде до останнього цього уникати, хоча це якби президент під час воєнного стану. Ну, це Скажіть просто мені, абсурд. А скажіть мені, я хочу вам запитання поставити. Як страждає від того, що триває війна, Зеленський, його радники комунікації Літвін, Лещенко і Подоляк? Як страждає Ваня Баканов, що війна триває? Його що хтось чіпає чи намагається, щоб він відповів за скоєне, що відбувалося при ньому в Службі безпеки України? Чи може до Єрмака якісь питання? До речі, я зараз перераховую людей, які можуть забитися з вами на будь-яке парі в разі закінчення війни. Ці люди першочергово покинуть Україну, розуміючи, що для них закінчується лафа. А може для тих корупціонерів, які сьогодні сидять на схемах, є бажання, щоб закінчилась війна і в них припинилося наповнення їх кишень? А може Зеленський хоче дуже сильно закінчення війни, бо розуміє, програє зразу миттєво на будь-яких виборах? Ні. Але ж амбіція піти на вибори залишається. Що? Амбіція, він не хоче йти на вибори, він хоче переобратися. Ви ж пам'ятаєте, як він сформулював цю тезу? Хай наші партнери для себе визначаться. Вони хочуть мене позбутися чи дати мені переобратися? Він хоче переобратися. Він хоче просто стати знову президентом. Він виборів не хоче. Будь-які вибори, на яких він не виграє, для нього не вибори. Він не хоче таких. Він зараз дуже подібний до того ж Лукашенка чи того ж Путіна. Ті теж не хочуть, щоб хтось виграв інший. І тут не треба ховатись нічого. Більше того, знаєте, якщо мовчати про це, то, це ж секрет Полішинеля. Всі і так все розуміють. До речі, знаєте, за те, що я говорю, мені там одна людина, з якою я спілкувалась, від влади, сказала, у нас було 2 помилки по відношенню до тебе. Перше, що тобі дали мобілізуватися, бо хотіли мобілізувати не в бойову частину, а в роту охорони, там в хусті. І щоб під розписку забрати телефон, всі комунікації, сидиш, так, нічого не вибухає, сидиш тихесенько там, але тебе ніхто не бачить, і ти не можеш нічого сказати людям. А друга проблема, він сказав, і це помилка була, що мені дали списатися живому. Оце я запам'ятав на все життя. Тому для цієї влади найстрашніша ситуація, коли про ці проблеми гучно кажуть. Бо це примушує їх хоч щось навіть не робити, а казати у відповідь. А вони і цього робити не хочуть. І у нас страшна ситуація, коли корупціонери не хочуть кінця війни, зрадники не хочуть кінця війни, і президент теж, який не може переобратися, як би його... може він хоче кінця війни, який дозволить йому перемогти. Він хоче що? Сказати, я переміг, все, і на цьому переобратися. Але з тієї ситуації, яка зараз, йому нічого не світить. І тому він буде чекати, коли може Росія розвалиться. Але знаєте, тут та ситуація, що поки товстий схудне, худий може здохнути. Тим більше, що Росія непогано так заробляє на тому, що зараз... Мені здається, що треба робити геть інше. Для того, щоб закінчити війну, треба зробити 3 речі. 3. Перше, стабілізувати фронт. Для цього треба вирішувати питання мобілізації і СЗЧ в першу чергу. Друге, максимально наносити шкоди російській економіці. Удари по всіх НПЗ, портах, логістичних зв'язках повинні йти 24/7. І третє, на це потрібні гроші. Тож треба боротися з корупцією, яка краде ці гроші. Бо кожна копійка, яку вони падлик вкрали, це ж неможливість ці гроші витратити на удари по Росії. От якщо всі 3 компонента будуть виконані, фронт стабілізується, після цього Путін буде вимушений зайти в переговори, реальні переговори, і закінчити активну фазу війни, цю активну фазу. Але ще раз хочу сказати, цього ж не відбувається, ви ж бачите, жодного з цих пунктів. Тому я і кажу, що якщо люди не роблять те, що потрібно для закінчення війни, значить вони не хочуть. Не можуть, не хочуть, бо всі можливості є.
Пане Бориславе, будемо вже резюмувати. Як ви вважаєте, зараз Україні скільки потрібно часу, і які мають бути фактори для того, щоб вийти з цієї політичної кризи, виходячи з того, що ми вже, звісно, з вами сьогодні проговорили? І наскільки цей ймовірний такий ефект може статися найближчим часом, тому що ми розуміємо, що життя країни від цього залежить, власне, напряму? Про час це може бути миттєво. Але тут головне не час, тут головне можливість і тут головне бажання. Якщо у Зеленського з'явиться бажання вийти з кризи, вона закінчиться дуже швидко. А якщо це не буде, вже 1 квітня ми побачимо дуже погану ситуацію, коли у України не буде грошей. І це відчує кожен громадянин України, навіть заможний. А ще не треба зволікати, не треба чекати до останнього. Зеленський повинен як президент вже це робити. І навіть якщо йому не подобається, це потрібно країні. Те, що це не подобається Зеленському, це не говорить про те, що це не потрібно країні. Let's go, пане президент, працюйте.